100 благодійних обідів щодня у Дніпрі відкрили соціальне кафе для переселенців і містян, які потребують допомоги. У закладі не лише годуватимуть, а й допомагатимуть. Відвідувачам надаватимуть психологічну, юридичну та гуманітарну допомогу. Як виникла ідея створення соціального кафе, дізнавалися наші журналісти. Задум створити простір для допомоги та спілкування народився волонтерів ще до пандемії. До відкриття соціального кафе годували людей у шелтерах. Згодом вирішили трансформувати волонтерську кухню в окремий осередок для всіх, хто потребує. Постійно якісь перешкоди ставали на нашому шляху, але слава Богу, ми як до того дійшли, і це чудо сталося, і ми можемо повноцінно надавати допомогу людям, які потребують, в затишному, такому красивому приміщенні. У кафе годуватимуть переселенців та дніпрян, які опинилися у скрутному становищі. Учасники проєкту з власного досвіду знають, наскільки необхідна рука допомоги у важку хвилину. 95% команди волонтерів – переселенці. Фішка його в тому, що тут будуть працювати ті люди, які також самі соціально є незабезпечення, та, з числа переселенців, з числа людей з інвалідністю, які самі потребували тої допомоги і вже знають, як тут нею ділитися з тими людьми, які потребують. Учасниця проєкту Ірина у волонтерському русі вже 15 років. Ще у 2014 році їй довелося покинути рідний Донецьк. Однак допомагати людям почала ще задовго до переїзду у Дніпро. Тож зразу долучилася до проєкту соціального кафе. Все розпочалося з невеликого клубу, розповідає жінка. У нас був клуб сеньорів, ми почали ходити сюди, дружно там всякі вечірки в нас були, приготування їжі, допомога потребуючим, допомагали дітям, в лікарню ходили, допомагали дітям, таким жителям місцевим, які не могли до нас приходити. У соціальному кафе годуватимуть людей з понеділка по п'ятницю. Щодня опівдні роздаватимуть 100 благодійних обідів. Окрім гарячих страв, надаватимуть і необхідні у воєнний час послуги. Буде психологічна підтримка так само, буде юридична підтримка, і щоб тут люди як почували себе як вдома, знаєте, така домашня обстановка. Так само тут у нас є церква, соціальне служіння. Ми здійснюємо так само проєкт для громади міста Дніпра, для молодих мам і дітей. Роздаємо памперси і дитяче харчування. Загалом, з початку повномасштабної війни волонтери з Карітас Донецьку Дніпрі приготували майже 15 тисяч обідів. Наразі фонд реалізує 5 проєктів допомоги переселенцям. Ніколь Савченко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».